Це гра, яка продовжується, і, і поки не зупинили ми цей проект, поки він не зупинився, поки не прийнято остаточного рішення, гра продовжується. Було проведено дуже багато зустрічей для того, щоб переконати, що це не тільки проблема України, і що Україна в даному випадку Я, близько, не стільки проблема України. Що насправді це питання геополітики, це питання фактично майбутнього розвитку світу, і це не тільки стосується газу, що це питання безпеки і взагалі того, як буде розвиватися торгівля газом в наступні десятиліття в Європі, і не тільки я думаю, що ера домінування російського газу на європейському ринку збігає свого кінця. І вже історія знає долю південного потоку, тому я сподіваюся, що північний потік 2 принаймні отримує таку ж долю.